1000 років. Так, саме 1000 років без перерви. Її виконує спеціально запрограмований комп'ютер з 31 грудня 1999 року. Пісня буде тривати до 31 грудня 2999, а потім почнеться заново. Дуже любимо співати пісні у цій студії і ми. Тому цього року вже вдруге програма «Ранок на Скіфі» спільно з Херсонським державним будинком художньої творчості ініціює проведення обласного дитячого телевізійного фестивалю естрадної пісні «Каруселька ля-ля-фа». Адже вже 7 років в прямих ефірах програми «Ранок на Скіфі» ми відкриваємо кращі дитячі голоси Херсонщини. І тепер хочемо, щоб співочі діти з усієї області взяли участь в одному вокальному змаганні. Деталі конкурсу від наших наступних гостей вже за мить. Всім нашим глядачам вітайте наших наступних ранкових гостей. Сьогодні не втомлюємося, справжній марафон гостей, як завжди, у п'ятницю у програмі «Ранок на Скіфі». Зустрічайте, до нас завітала Людмила Авраменка, керівник молодшої групи зразкового вокально-хореографічного ансамблю «Зорипад» Херсонського державного будинку художньої творчості, та Марія Євстафєва, учасниця колективу та переможниця першого обласного дитячого телевізійного фестивалю естрадної пісні «Каруселька ля-ля-па». Доброго вам ранку, шановні. Добрий ранок. Ну і, власне, як я вже анонсувала, цього року відбудеться вже другий обласний дитячий телевізійний фестиваль «Каруселька ля-ля-фа». Перша спроба була настільки вдалою, що все-таки директор Валерій Висовань разом із творчою групою нашої ранкової програми вирішили повторити цей рекорд. Да. І все-таки влаштувати другий фестиваль. Розкажіть, як відбувався перший, що сподобалось, плюси, мінуси, як готувалися до нього? Ну, мне очень понравилось участвовать в конкурсе «Каруселька ля-ля-фа». Этот конкурс подарил мне незабываемые эмоции. Этот конкурс дал возможность открыться талантам. Нам понравилось, что в прошлом году и весь год мы смогли показывать наши, и не только наши, и всех деток, которые участвовали в этом конкурсе, показывать своим деткам маленьким, которые только пришли. И это дало большой толчок тем детям, которые только начали заниматься вокалом. Вот. И это подстегнуло их к дальнейшему развитию, потому что когда мы говорили, что вас же показывают уже по телевизору, а в Ютубе вы можете смотреть себя целый год, и вас увидит не только Херсон, но и вся страна, и весь мир, то это очень подстегнуло наших участников. Вплинуло на рівень да. підготовки. И они очень захотели к этому конкурсу подготовиться, и у нас большая тоже программа к этому конкурсу подготовлена. Всего около 30 номеров будет. Так нам сказали, вот, участников. Вот. Ну и мы тоже очень хорошо подготовились. Будем Зорипад, стремиться занять. Кого будет представлять? Кто это будет? Это молодшая группа «Божья коровка» у нас будет группа. Потом у нас и старшая, средняя группа будет тоже выступать. И у нас новая шоу-группа родилась в этом году. Будет дуже интересный номер. Костя Зайцев у нас подготовил. У нас будут сюрпризы для вас. Так що знімайте нас. Не тільки для нас, але для наших телеглядачів. Власне, запис програми відбудеться 31 березня. Ну, а потім слідкуйте за рекламою, коли ви це зможете побачити у прямих ефірах програми «Ранок на Скіфі». І минулого року було 27 конкурсантів, цього року трошечки більше, збільшилося. Незважаючи на таку складну економічну ситуацію, яка є в нашій країні, діти їдуть до вас, до нас на фестиваль із найвіддаленіших куточків області. Це теж радує. Як викладач, як оцінюєте рівень підготовки інших учасників? Очень хорошие детки приезжают, яркие, ну, очень интересно. Много вообще, року це очень... була Нова Каховка, Берслав. Да, очень много. Растут детки, и творческий потенциал растет. Это очень приятно, потому что детки развиваются, и память остается на всю жизнь. Я им говорю, вы вырастете, будете показывать, какие вы были мамы и папы талантливые, чтобы ваши уже детки стремились тоже за вами. Повторяли ваші, превосходили ваші успіхи. Ну, все-таки, як учасниця, Марійка, багатьох конкурсів, що вважаєш найголовнішим для актриси? Це правильно підібраний репертуар, це хороше, правильне виконання пісні, це яскравий костюм. Я думаю, що головне – це, ну, якби не думати, що ти зробиш на сцені. Ти поєш просто для себе,
выступаешь для себя, не для кого другого, а просто выходишь на сцену и отдаешься музыке просто себе, для себя выступаешь. Ну, я думаю, що головне, чого навчилася Марійка у Людмили Сергіївни, це отримувати дійсно задоволення від себе на сцені. Від себе. Ну да, ми взагалі вчимо дітей, щоб вони виходили і дарили радість, пели для себе, но пели для людей, щоб дарити радість людям, всім присутствующим в залі, у телеекранів, не тільки себе, да, Машенька? Да. Ну, опять з душою, от себе дарити ту радість, свою енергію передавати зрителям. Ну, бачиш, як реагує на тебе публіка, наскільки загоряються їхні очі, наскільки вони часто та гучно аплодують тобі. Так, реагуєш на це? Тоді веселіше становиться петь. Да, веселіше становиться петь, і коли Сердце раскрывается. Сердце раскрывается, да. И когда я вижу, что зрителям нравится, я понимаю, что, что им это очень нравится, и пытаюсь стараться еще больше для них. Молодчинка. Людмила Сергіївна, ще одне запитання для вас. Щодо фестивалю, переможців обирає професійне журі, приз глядацьких симпатій отримують ті дітки, за яких голосує найбільша кількість наших телеглядачів у офіційній групі «Ранок на Скіфі». І так було минулого року, так буде цьогоріч. Як викладач, як керівник колективу, що чули за кулісами? Як реагують на таке судійство інші керівники? Наскільки їх це влаштовує? Честно сказать, ничего не чули, потому что бегаем, номеров много, не успеваем переодеваться и готовиться. Но, в принципе, я считаю, что судьи сами должны выбирать, а зрители... Они уже сама выбирают, да, профессионально. Да. Пусть выбирают, мы готовимся, все должно быть честно. Пусть лучшие детки побеждают в этом году, радуют нас. Ну і, власне, просто зараз порадує всіх глядачів Марія Євстафєва своєю піснею «Show me love». Так? Да. Ну, поки Марійка готується, Людмила Сергіївна, чому вибір пав саме на цю пісню? От як взагалі складається репертуар «Зорепаду»? У нас дуже багато репертуару, просто ми готуємося. Зараз у нас президент сказав, що треба на англійському язикі піти. Вот, угу. Поэтому у нас сейчас все детки учат песни рек английской мовы и учат английские песни, учим на других языках песни, стараемся их продвигать и развивать. Поэтому, потому что в младших классах у нас как бы сложный английский язык идет, а так они, вот некоторые родители у нас нашли такой метод. Сначала как бы с барабанным боем по две строчки в день английского текста. А сейчас детки уже сами и учат, и уже повторяют выученный материал, и сами стремятся дальше идти, и уже приносят мне новые песни. Ну, можливо, це хотят... перед нами, да, майбутні учасниці Євробачення, тому дуже важливо вивчати англійські пісні. Дуже нужен. Спасибі вам величезне, ну і подарунок Марійки Євстафєвої з піснею «Show me love». You win my heart.
Шоу!